І вже від завтра мінуси зміниться на плюс. В Україну йде потепління, і весь той сніг, який кучугурами лежить на узбіччі, почне танути. Утім, увечері ще обіцяють мінуси, і на дорогах, можливо, ожеледиться. Як водіям встояти на дорозі та що робити в разі аварійної ситуації, коли машина стає некерованою, поради у профі збирала Дар'я Серкутан. Ранок автомобіліста починається не з кави. Все. Волшебство. Це Дмитро. І він за кермом 20 років. Їздив і на так званих малолітражках, і на повнопривідних позашляховиках. Останні 3 роки – професійний автогонщик. Тренується щодня, навіть узимку. Тому добре знає, як правильно кермувати машиною на слизькій дорозі. Якщо вже так сталося, неси, як є. Креститься. Жарти жартами. Але тільки за минулий тиждень, коли Україну накрили снігопади, у Києві сталося близько 1000 ДТП. Дороги буквально перетворилися на ковзанки. За словами Дмитра, якщо ваше авто починає заносити, найперше треба... Нужно не сопротивляться заносу и руль поворачивать в сторону направления заноса самого. Тем самым мы сможем пройти поворот немножко в заносе, контролируя автомобиль. Но без практики данного маневра у нас не получится. Практично у всіх регіонах України є спеціальні автошколи, де навчають зимовому водінню. Разом із Дмитром їдемо в одну із них на околицю Києва. Дорогою гонщик розказує прості правила, які реально рятують життя під час ожеледиці. Когда сильний снег, в любому випадку знижую скорость переміщення по городу до мінімуму, тобто это вплоть до 20-30 км моя максимальна скорость. Навіть у будній день на автодромі багато водіїв. Їх навчають такі ж, як і Дмитро, професійні автогонщики. Валерій – засновник автошколи. В нервній ситуації водитель делает только те вещи, которые он заучил, где он работает на автомате. У тебя нет времени подумать в критических ситуациях, когда ты летишь в другую машину. Тобто зараз я зможу на собі... Получится или нет. Давайте. Поехали прямо и будем пробовать ехать дугу. Я проїжджаю 20 метрів, і на першому ж крутому повороті мене, як то кажуть, починає нести. Ти хочеш повернути наліво, ти продовжуєш докручувати руль далі. Ми ще більше їдемо прямо. То мені потрібно руля вправо? Да, то есть смотри, что происходит. Инстинктивно человек поворачивает от объекта, в который он боится прилететь. А треба навпаки. Коли ваше авто несе, наприклад, як мене ліворуч, то кермо повертають теж ліворуч і потрохи вирівнюють машину. Дубль 2. Намагаюся ще раз проїхати небезпечний поворот. Але машину знову несе на узбіччя, бо крім повороту керма, треба ще й правильно гальмувати. Просто можна далі відпускати газ і далі справляти той занос, який ти сама створила газом. Поїхали. Нажимай. А тепер відпускай і справляй. О, ровно. От це вже було краще. Слава Богу. За словами інструктора, щоб навчитися їздити слизькою дорогою, новачкам знадобиться мінімум 4 заняття. Щоправда, це задоволення не з дешевих – 8 тисяч гривень. Я за кермом 8 років, тож мені вистачило й одного уроку. Дар'я Серкутан, Василь Меншиков, подробиці, телеканал Інтер.